Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання, як і минулого року, індивідуальна. Спочатку майбутньому вступнику потрібно визначитися зі спеціальностями та дізнатися у приймальній комісії, чи на сайті вишу потрібні для вступу предмети. З 4 січня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти буде доступна програма, з допомогою якої потрібно заповнити заяву реєстраційну картку. Програму необхідно завантажити на комп'ютер, заповнити усі поля і роздрукувати заяву. Заповнивши заяву реєстраційною карткою, вклеївши туди відведені місця дві фотокартки розміром 3×4 см, ми ще готуємо копію паспорта, а також довідку із школи про те, що він в цьому році навчається або закінчує той чи інший навчальний заклад. Для тих абітурієнтів, які вже закінчили навчальний заклад в попередні роки, то копію атестата про повну загальну середню освіту. На копіях документів, що надаються для реєстрації, потрібно написати згідно з оригіналом, поставити дату, підпис і зазначити прізвище та ініціали. Увесь пакет документів потрібно надіслати рекомендованим листом в Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти. У регіональному центрі опрацьовуватимуть документи вступника. Якщо вони належно оформлені, то на вказану при реєстрації домашню адресу надійде лист із сертифікатом. У цьому сертифікаті будуть зазначені номер та пін-код, за якими кожен абітурієнт може зайти на персональну інтернет-сторінку та слідкувати за усіма змінами вступної кампанії. У вступників буде також можливість внести зміни у реєстраційні дані. Після 5 березня ще надається право протягом 2 тижнів вносити зміни до своїх персональних даних, які вказані у реєстраційній картці. Це на той випадок, якщо хтось змінив свої там якісь реквізити, очевидно, там чи паспорт, чи прізвище, або передумав складати ті предмети, а хоче вибрати інші предмети. Це дається йому таке право. Він може це зробити протягом встановленого терміну реєстрації, або ще плюс у тих 14 днів після 5 березня. І хоч реєстрація індивідуальна, у Тернополі діятиме інформаційно-реєстраційний пункт на базі Тернопільського національного технічного університету. Звернутися за допомогою можна також на номери гарячої лінії в Івано-Франківську 0342-7509-75, у Тернополі 0352-43-57-85.